Пані Віта щоранку прокидається о 5-й годині і поспішає поратись квітами. Жінка каже, поливати та доглядати за ними потрібно щодня. Робота з рослинами клопітка, позаяк потребує великих зусиль. Однак квіти обожнює, тому з радістю їх вирощує. Починаємо сіяти приблизно у листопаді місяці. Сіємо у такі невеличкі ящички, потім їх пікіруємо у касети і так. Так, із такого невеликого рослини, ну, така вирощується така квітка. Квітів у теплицях чимало – петунії, сурфінії, бегонії, алісіум, пеларгонії. Продає їх жінка і окремо, і створює квіткові композиції. Таким бізнесом займається більше 15 років. Тут в сільці на Берегівщині чи не в кожному дворі теплиці з квітами. Сільце так розташовано, що в основному не дуже є в нас такі благоприятні землі для того, такі угіддя земельні, які за річку, щоб можна вирощувати було так багато от капусту і все, і все. Далі, велика проблема в сільці у нас із водою. А для того, щоб вирощувати капусту і вирощувати, да, наприклад, перець, там, помідори, потрібно то все на час поливати. На капусту не треба тюко ні дров, ні часу. Наприклад, не взяли, посіяли, запікірювали, забили тож день-два. А якщо квітку кожен рано не встанеш у шопу, не піллєш, не то, то вона не буде. А капусту можеш за два і за три тижні забити. Багато зусиль, коштів і часу витрачають місцеві, аби вирощувати квіти. Але ж не завжди виходить реалізувати продукцію. Позаяк ця місцевість уже декілька років поспіль потерпає від паводків. Через підтоплення теплиць квіти псуються і втрачають товарний вигляд, розповідає пані Віта. Цього року в листопаді теж посіялись, ми вже мали йти пікірювати, вода ся почала піднімати, теж все, що? Вже туй була в теплиці, вже була до касети, ми її теж хотіли брати, ну, там є мого чоловіка, сестра везти на берега, дуже, вода дуже тяжко, постійно. Два роки тому вже була петунія почти вся, і так, бо прийшла вода, затопила, ото вже не, ну, немає товарного вигляду, люди її не брали, і ми викинули просто-напросто і все. Дуже у нас велика проблема, от особливо на цій ділянці, нашого села, це ця річка. Коли зараз, не знаю, чому так склалася обстановка, що якщо тільки йде сильний дощ, вода в річці піднімається. Звичайно, це зв'язано в першу чергу з тим, що наші русла річки не прочищені. Наразі в громаді уже працюють над вирішенням проблеми паводків. Планують розчистити русло річки, що допоможе уникнути підтоплень домогосподарств і великих збитків.